В укритті Сумського педагогічного університету влаштували свято до Міжнародного дня студента. Зауважу, Сумщина – це прифронтова територія, тож знання тут здобувають лише дистанційно. Утім, культурні заходи навіть в укриттях повертають до радощів студентського життя. Як це було цьогоріч, дивіться в сюжеті. Міжнародний день студента у Сумському державному педагогічному університеті святкували у стилі мистецьких квартирників під акустичну музику та декламацію української поезії. У нас будуть як і літературна частина, де будуть наші студенти декламувати свої авторські вірші чи вірші видатних українських поетів, письменників. Також у нас перша частина – це буде музикальна, де будуть співати як акустично під гітару чи під інші музикальні інструменти, так і виконувати пісні під фонограму, тобто під мінус, наші студенти та викладачі. Дружня атмосфера, авторські вірші, пісні, гарячий чай. Студенти раділи зустрічі, оскільки через дистанційне навчання вони рідко бачать одне одного. І вже почали забувати, яке воно студентське життя поза віртуальними аудиторіями. Сьогодні я декламувала вірш Ліни Костенко, який називається «Між іншим». Мені здається, що в наш час він є дуже актуальним, тому що пропагує основні життєві цінності, цитую, так багато на світі горя, давайте будемо взаємно красивими. Тобто дуже хочеться, щоб люди пам'ятали про своїх близьких і намагалися жити по правді, чесно. Не обійшлося і без жартів. Сумські гумористи Дмитро Будянський, Дмитро Устик та Олексій Федина завершили студентський вечір своїми гуморесками. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».